Собаки приватного притулку хмельничанки Наталії Білявської залишилися без опікунки. Наталія місяць хворіла та кілька днів тому померла. Її подруга Марина розповідає, вона та ще одна приятелька покійної щодня приходять сюди годувати тварин. Сьогодні, каже Марина, принесла відходи зі шкільної їдальні. Найменше цуценя залазить з лапами в відро з гречаною кашею. Марина говорить, годують собак раз в день. Поки що в нас є корми, сухі корми, і нам допомагають теж благодійники. Школа привозить відходи з дитячої їдальні, привозять нам просрочені м'ясні продукти. І також допомагає ресторан теж з відходами. Марина продовжує, вона та ще одна жінка, яка приходить годувати тварин, не працівниці притулку і не волонтерки. Вони подруги покійної власниці притулку і постійно доглядати за собаками, каже, не можуть. Ми всі маємо свої професії і свої роботи. Просто зі своєї доброї волі ходимо зараз сюди на притулок. От я, наприклад, зараз взяла відпустку за свій рахунок, щоб не загинули ці собаки і щоб вони хоча б раз в день щось поїли. Собак треба кудись прилаштувати, каже Марина. Та додає, в Хмельницькому немає притулку для собак. Завідувач Хмельницького притулку стерилізатора Олег Кошовий на камеру спілкуватися не захотів та поза нею розповів, у березі Надії тварини можуть перебувати тимчасово, коли поранені чи хворі або коли їх стерилізують. Далі собак відвозять, звідки взяли. За його словами, стерилізацію 9 дорослих тварин з приватного притулку оплатить спецкомунтранс. Що з собаками буде далі, не його компетенція. Марина говорить, хотіла б, щоб 18 дорослих собак, з яких 5 стерилізовані, та 5 півторамісячним цуценятам знайшлися нові господарі. Я розумію, що в основному всі собаки великі, тобто в квартири їх дуже важко прилаштувати. Може би хтось зголосився взяти цих собачок до себе на подвір'я. Роман, який працює в організації неподалік, каже, таке сусідство йому особисто не заважає. Це наоборот, як допомога, щоб дивитися за собаками, щоб вони не бігали по городі, там когось вкусили чи ще щось. Роман каже, і собі взяв би цуцика та скрутну з житлом, але, каже, ці собаки мають шанс на усиновлення. Звісно, є, вони гарні, не кусаються нормально, і граються. За словами Марини, притулок Наталія Білявська влаштувала 2 роки тому з власної волі та за власний кошт. Орендувала ділянку 100 квадратних метрів, сплачувала оренду та витрачала на тварин свої гроші. Збирала цих собачок пораненими, викинутими, хворими. Вона годувала їх повністю за свою пенсію і за гроші благодійників. На ці кошти вона будувала нові вольєри, натягувала сітки, привозила в оці будки великі. Поки що, додає Марина, вона та її напарниця можуть приходити в притулок. Та, каже, уже час виходити на роботу. З її слів, ніхто з родичів покійної опікуватися притулком не хоче. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.